Якісна освіта європейського зразка. Саме так вже багато років працює Херсонська академія неперервної освіти, де здобувають нові знання, підвищують свою професійність тисячі освітян зі всієї області і навіть сусідніх регіонів. Серед них і 25 випускників магістрів 2019 року, які урочисто отримали диплом зі спеціальності менеджмент, спеціалізації управління навчальним закладом. Дуже багато дізналися з практики, а саме головне, поспілкувалися із професіоналами, які працюють в академії. Це педагоги з великої букви. Навчилися не тільки теорії, а й знаємо, як впроваджувати все це, що навчилися, в практику. Ми були в дитячому садочку комплексі номер 7 Поперечнюк. Ми дуже багато дізналися із медіаграмотності, сучасний менеджмент, управління. Тобто дуже багато. Тетяна Іванівна Туркот дала дуже невичерпні знання. Ми побували в навчальних закладах, де з нами поділилися досвідом. Якраз випускниця теж магістратури поділилася своїм досвідом. Це вже третій випуск магістрів спеціалізації управління навчальним закладом. І з кожним роком охочих здобути таке високе знання саме в академії неперервної освіти стає все більше. Академія має великі традиції, високопрофесійний колектив, тому є такою знаною далеко за межами Херсонщини. Багато років успішно очолює та постійно розвиває навчальний заклад професор Анатолій Зубко. Ви вже люди, які досягли такого високого права, викладати і працювати в вищих навчальних закладів нашої держави. І це право ви вибрали той праці, про яку можна сказати, що це дійсно така сподвіжницька праця. Працюєте на своїх ділянках роботи в дитячих закладах, в школах, в позашкільних закладах, на методичній роботі. Ви намагалися зробити все для того, щоб ви як велич, як особистість відчували себе значимою і конкурентоспроможною людиною на білому світі. Це ви. А колективи, в яких ви працюєте, вони отримали такий величезний потенціал, таку величезну силу, наукову силу, яка допоможе вирішити одне і головне питання, ради якого ми живемо і працюємо всі сидячі в цій залі. Це ради того, щоб наше підростаюче покоління було тим поколінням, яке б спроможне було вирішувати ті завдання, які стоять перед нашою молодою незалежною державою. І в цьому, безумовно, величезну допомогу здійснити ви як повноцінні викладачі, як повноцінні науковці, як ті люди, яких чекає таке велике майбутнє. Диплом з відзнакою вручається першому проректору, доктору педагогічних наук, доценту, професору кафедри педагогіки і менеджменту освіти комунального вищого навчального закладу Херсонська академія неперервної освіти Журої Ірині Ярославовні. Директору навчально-виховного комплексу Роздолинський загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Каланчацької селищної ради Херсонської області Коваленко Олені Анатоліївні. Привітати випускників академії прийшло чимало поважних гостей, зокрема, депутат Херсонської обласної ради, заслужений лікар України, головний лікар Центру громадського здоров'я Юрій Ромаскевич. Сьогодні вимоги нашого входження в Євросоюз – це зміна в тому числі і освітніх стандартів, і освітніх технологій, і підходів до формування управлінської команди. Сьогодні все це в нашій області проби. Академія безперервної освіти. Диплом вручається вихователю Херсонського ясел-садка номер 10 Херсонської міської ради Басовій Ганні Сергіївні. Вчителю молодших класів Сиваської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Новотроїцького району Херсонської області Гнирі Олені Сергіївні. Привітала магістрів.
міністрів і заслужений журналіст України, генеральний директор телеканалу «Твій плюс» Лариса Кравченко, яка більше 10 років працювала у педагогіці. Це канал єдиний в Херсонській області, я називаю, говорю об этом сміло, откровенно і чітко, який висвічує позиції, ті події, які відбуваються на Херсонщині, з такою зацікавленістю і з таким височайшим професіоналізмом. І у нас вони не перший раз. Перший раз керівник, але ми запропонуємо такі проекти цьому каналу, які будуть цікаві не тільки для жителів нашої Херсонщини, не тільки для України, а для, мабуть, для Євросоюзу. Вчитель може все, а вчитель сільських шкіл ще набагато більше. Я бажаю вам, щоб ви завжди бачили свою мету, не мали перешкод і вірили в себе. І все обов'язково у вас вийде. А те, що ви навчаєтеся і закінчили такий престижний сьогодні навчальний заклад, отримали, підвищили свій фах, свідчить про те, що ви справжні професіонали. Хай щастить вам усіляких гараздів. Диплом освітнього ступеня магістр вручається вихователю Новокаївського дошкільного навчального закладу Береславського району Херсонської області Логвиненко Олені Миколаївні. Диплом вручається завідувачу ясел-садка номер 4 Горобинка відділу освіти Каховської міської ради Херсонської області Пестрецовій Тетяні Васильівні. Завідувачу навчально-методичної лабораторії фізичної культури та захисту вітчизни комунального вищого навчального закладу Херсонська академія неперервної освіти Родіковій Любові Володимирівні. Випускники магістри розповідають, за півтора роки навчання у академії отримали величезний науковий та освітній багаж знань. Адже підходи до навчання найсучасніші і дуже необхідні для управління різними типами навчальних закладів. Завдяки цьому навчанню я дійсно навчилася по-справжньому керувати своїм колективом. Звичайно, збагатила багаж своїх знань і дуже багато мені чому дала практика. Практика саме показала, наскільки ми вправні керівники, як ми вміємо згуртовувати колектив, а всього цього, звичайно, ми навчилися тут. Досвід роботи ми переймали переважно в Береславському районі. А практику проходила в Качкарівському дошкільному навчальному закладі, звичайно, ми обмінювалися досвідом роботи, ну і він прийшов нам в нагоді в нашій професійній діяльності. Були найкращі роки, тому що дійсно це потрібно, щоб прийти, дізнатися щось нове, досвід. Це неймовірно великий досвід. Дізналася і дібрала дуже багато собі нових і знайомств, і знань. І взагалі ця рідна академія стала для мене начебто рідною домівкою. Дуже такі змішані почуття, тому що і радість, і сум все огортає зразу. Вже за доброю традицією магістри-випускники передали символ пізнання, проникливості та мудрості білу сову своїм молодшим колегам, студентам першого курсу магістратури за спеціальністю менеджмент, які завершать навчання у 2020 році і обов'язково долучаться до професійної родини випускників Херсонської академії неперервної освіти. Нашим наступникам, студентам-магістрантам, ми бажаємо яскравих звершень, невичерпної енергії, жагучого наукового пошуку. Передаючи цю сову як символ мудрості та інтелектуального зростання, ми впевнені, дуже впевнені, що ви підхопите і з гідністю пронесете це звання на кращий студент найкращого вишку. Справжнім подарунком для молодих вчених та гостей став виступ заслуженого артиста України, доцента кафедри вокалу та хорових дисциплін Херсонського державного університету Віктора Гурби. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих зладливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний причал. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на
плече.